Вулиця Грушевського, центральний район. На подвір'ї – десятки дітей. Молодші граються, старші змагаються. 12-річна Юля у своїй команді упевнена. Ми сильні, умні, талантливі. Соревнування – ти швидше, ніж прятки. Ну, хорошо буде шукати. Уперше в зелених стартах взяла участь трирічна Єва. Перший раз таке ми взагалі бачимо, на таке мероприятие попали, от прийшли к бабушке в гості. І от так совпало, що музику услышали, вийшли. Клас, дуже весело, цікаво. Я навіть не ожидала, що доця моя така активна буде. Танці, естафети з обручами і біг у величезних туфлях. Аби позмагатися в іграх малечі, потрібно лише вийти з дому, розповідає заступник голови ОСББ Олександр. Они могут погулять во дворе, провести время на воздухе, не перед компьютерами, не за телефонами, а поиграть. Свято на подвір'ї для дітлахів організувала громадська спілка «Зелений центр Метінвест». Главная задача сегодня – сделать так, чтобы у детворы было больше таких подвижных праздников, чтобы они весело проводили время, оздоравливались, были здоровыми, веселыми и радовали своих родителей. Зелений центр Метінвест упродовж 6 років проводить конкурси для маріупольців. Мета заходів – залучити жителів до наведення ладу у місті. Тільки за ці півроку прибрали майже 300 тисяч квадратних метрів території та вивезли понад 200 тонн сміття. Біля будинків висадили понад 100 дерев. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».